Запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил. Ірина та Володимир прожили щасливих 24 роки. Чоловік та жінка були настільки близькі, що навіть працювали разом. Після одруження пішов працювати на швидку допомогу водієм. І я працювала дитячою медсестрою. Володимир у усіх колективах, де б він не знаходився, він був як зажигалочка, він був веселий. Ірина у нічному жахіті не могла уявити, що їхнє щасливе життя закінчиться жорстоким вбивством. Одного ранку жінка побачила коханого закатованим. Просто убивали. Не менше 11 ударів. Тупим предметом по голові, 3 удари по руках, 2 по тулу. Тіло Володимира знайшли на подвір'ї його друга Сергія. Саме він наразі єдиний підозрюваний. Однак Ірина і всі односельці впевнені, Сергій тут ні до чого. Я не вірю, щоб Сергій вбив Вову. Він не міг не робити. Людина, яка це зробила, до цих пір ходить на свободі. Чому жодна людина в селі не вірить у провину єдиного офіційного підозрюваного? Кого обвинувачує у вбивстві жінка загиблого? Та хто стверджує, що винна саме вона? Чому свідчення очевидців щодо того дня не збігаються? Ми провели власне розслідування і сьогодні доведемо, хто насправді вбив водія швидкої. Любовні таємниці водія швидкої. Хто вбивця? Ось тема програми сьогодні. Я Олексій Суханов. Здравствуйте. Дружина загиблого Володимира впевнена, що чоловіка вбили, намагаючись помститися за кохання. Жінка сьогодні тут у нас, аби домогтися справедливості і дізнатися всю правду про останню ніч свого чоловіка. Ірино, проходьте, будь ласка. Доброго дня, Сергія. Перш за все, прийміть наші співчуття. Спасибо. Скільки було вашому чоловікові? 48 років. Зовсім молодий ще. Як ви дізналися про те, що з ним сталося? Ну, я його знайшла. Сама знайшла. Іменно про те, що він... Вибачте. 16-го ввечері він прийшов додому з роботи. Десь близько 6-ї години. 16-го якого місяця? Листопада. Повечеряли. Він пішов до сусідів. Потім прийшов. Прийшов, взяв телефона і пішов. І не прийшов. Коли він не повернувся ввечері, ви, напевно, телефонували йому? Ні, не телефонувала. У мене не було на рахунку, то я йому не телефонувала. Але ж, напевно, ви пішли його шукати. Також не ходила його шукати, я його ніколи не ходила шукати. Він завжди приходив, повертався. Але ж того вечора він не повернувся і тієї ночі, то ви, напевно, хвилювалися? Хвилювалася, дійсно хвилювалася. Вранці, ну так як ми живемо, проживаємо в селі, маємо корівку. Угу. І здаємо учаснику молоко. Угу. О 7-й годині винесла молоко. Якраз була Тетяна, сусідка. Кажу, Тетяна, ну та сусідка, до якої він вечором пішов. Кажу, Тетяна, Володя у вас? Ні, він пішов. Кажу, ну як пішов? Він у 8 часов прийшов, взяв телефон і знову пішов. Ні, він після 8-ї до нас більше не повертався. Але я не повірила, я думала, що він там. Пішла до них. Угу. За столом сидів її чоловік, також односелець Володимир, угу. Тетяна. Володимира за столом не було. Я в той момент подумала, що він десь, побачив, що я йду, чи почув, що я йду. І сховався. Угу. Володимир – це ж мешканець села. Сказав, о 6-й ранку, як вони здавали молоко, вони чули, як Володя кричав. А я ще так не придала цьому значення. Я кажу, як він міг кричати, як його навіть вночі вдома не було. Я знову пішла додому, але ж його таке не було. Це вже було під обід. Дійшла я до його подвір'я, Сергій виходив з подвір'я. Кажу, Сергій, я хочу зайти в хату, подивитися, чи Володимир не у тебе. А він каже, а чого йти в хату? Він в дворі лежить. Кажу, як в дворі лежить? Він каже, мертвий. Як мертвий? Я в двір, дійсно мертвий. А ви бачили тіло, пробачте, ось за таке запитання? Бачила тіло. А де воно було і в якому стані? Воно лежало Він лежав обличчям догори. Одна нога, права нога рівно, ліва трошки піджата. Ви показали нам те місце, де знайшли тіло свого чоловіка. Давайте звернемо увагу на екран. Я йшла до будинку Сергія о 14-й годині, 15-20 хвилин. Він лежав сюди головою, обидві руки, так. Взгляд туди. Одяг не був у крові. Лице не було в крові. Воно було збите до неузнаваємості, але воно не було в крові. Руки чисті були, руки не були в крові. На мій погляд, таке, що руки були зв'язані, а потім розв'язали. Так як і Сергій же ж, він же ж зразу казав, що його привезли на машині і викинули. Слідство не взяло це до уваги, не розробляли машину, не розробляли більше нікого. Оскільки Сергій був там, ви вважаєте, що він винен? Ні. Чоловік Ірини ввечері йде наче до друзів, а наступного дня в день Ірина знаходить тіло свого чоловіка на подвір'ї Сергія. Однак Ірина не впевнена, що саме Сергій міг бути вбивцею. Хто насправді тоді вбив водія швидкої? Які таємниці водія швидкої сьогодні буде викрито в нашій студії? Та хто і чому в нашій студії сьогодні зможе звинуватити саму Ірину у цьому вбивстві? І це я або Олег захвалили твого вовку? Ага? Безстижа ти, свиня, блін! То ви останнє фактично, хто бачили його живим. Та це й кури засміють. Вийшов із синяками. Ірина може щось приховувати. Так. Вона могла вбити. Головне ток-шоу країни «Говорить вся країна» на YouTube-каналі 1+1. Не хочете пропустити нові випуски? Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і залишайте коментарі під відео. Ти не один. З тобою говорить вся країна. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30. Ірино, давайте трохи поговоримо про вашого чоловіка, якщо ваша ласка. Скільки ви були разом? 24. Ви маєте дітей? Так, син. Кількох? Одного. Як ваш син пережив звістку про смерть батька? Тяжко. Син в даний момент знаходиться в Збройних силах. Батька він не бачив більше, ніж 1,5 року. У листопаді місяці в нього кінчалася строкова служба. Ми його чекали додому. Нам вийшло, що не дитина приїхала додому, дитина приїхала на поховання батька. Тут для того, щоб дізнатись правду, хто є дійсно вбивцею мого чоловіка. Хто міг скоїти вбивство вашого чоловіка? Міг би і Олег, і Роман. Давайте тоді з кожним розберемось. У кого є мотиви для цього? Давайте з Олега почнемо. Ну, Олег, так як чоловік, то міг приревнувати до Тетяни. До Тетяни. Роман – це його лучший друг. А чого за Романа? Роман не прийшов на поховання. Син вечором поїхав. До нього Роман вийшов із синяками. Ось чого в мене було таке припущення і на Романа. Роман сьогодні з'явиться у нашій студії. Нас буде можливість запитати його, а чого він дійсно не був на похованні найкращого свого друга. Якщо повертатися до Олега, чоловіка Тетяни, він взагалі, з вашого погляду, здатний на вбивство? Ну, він сам по собі охотник. Ну, було таке, що баранів постріляв своїх на городі за те, що вони просто від нього потікали. Ви кажете, що Олег міг приревнувати Володимира до Тетяни. На підставі чого ви так стверджуєте? Ви вважаєте, що у вашого чоловіка були певні стосунки з тією Тетяною? Могли бути певні стосунки з Тетяною, так як мене 2 роки не було на Україні. Я була на заробітках в Чехії. Так. А Тетяна ходила до нього. Сам Володимир про це казав, що Танька приходила. Що скаже на обвинувачення Ірини сама Тетяна? Чи зізнається вона, що могла мати роман з чоловіком Ірини, якого вона звинувачує у загибелі Володимира? Тетяна готова до нас приєднатися, я її запрошую до студії. Доброго вечора, студія. Ти що? Я убила твого Вовку? Ти що, взагалі, блін, поїхала? Ти ж знала, куди він пішов. Він від мене пішов вже до тебе, забрав телефон. І це я або Олег захвалили твого Вовку? А чого я запідозрила Тетяну, Олега і Романа? На одному із засідань Сергій заявив, що він не винуватий, що сьогодні я вам розкажу правду, що це зробив Олег з Тетяною і Романом. Вбили Володимира, а його залякали. А? Безстижа ти, свиня, блін! Буду безстижа, я ж тобі кажу. Що? Який це я роман з твоїм Володькою мала? Ти? Ну, щас побачимо. Який я роман мала з твоєю Володькою? От побачимо. Такий, як і з Гордієнком. А з яким я з Гордієнком? Ви ще чокнулися? Паралізовані люди. Ну, хай вони озабочені. Хай ми будемо такі. Ну, так і все. Ну, все з'ясуємо. З'ясуємо. Йдіть сюди. Тетяно, як давно ви знали Володимира? Ну, як ми переїхали. Це скільки часу? Ну, годів 8. І які у вас з ним були стосунки? Ну, як познайомилися, як сусіди. Здрасті, привіт, отакого. Ось Ірина 2 роки була відсутня. Ви зазирали до Володимира? Якої мами я буду зазирати? Подейкуючи, ви приходили до нього. Куди? До нього. Та це й кури засміють. Тетяно, скажіть, будь ласка, ви коли-небудь наодинці бачилися з Володимиром? Та не був він моїм коханцем, господи! Скажіть, Тетяно, за вашою версією, що могло статися того вечора чи тієї ночі? Ну, як я можу розказати свою версію, як я... Ну, що того вечора відбувалося, коли він прийшов до вас? Ну, він прийшов на начало 8-ї і пішов десь около 8-ї. І після 8-ї вечора ви не бачили Володимира? Ні. То ви останнє, фактично, хто бачили його живим. Того вечора ваш чоловік після 8-ї де був? В хаті. Ви його бачили? Ну, а як же ж? А як ви дізналися про те, що Володимира нема? Ну, позвонив, я не знаю, хто позвонив. Сказали, що знайшли. Отам, де Сережа. Угу. Хто міг вбити Володимира? Геть без... Що, у вас жодного припущення? Ну, немає геть. Тож казали, що Сережка, ну ми ніхто не вірили, що тут Сережка. З вашого погляду, Сергій міг це зробити? Мені кажеться, що ні. Ні. А Сергій який за характером? Ну, він спокійний, ми його ніколи буйним не бачили. А ваш чоловік? Спокійний. Угу. У вас були бійки з чоловіком? Були. Угу. Я не скриваю, були. А баранів він розстріляв одного разу? Це ще коли було. Розстріляти баранів тільки через те, що вони його не послухалися? Вони повибігали, він за ними ганяв, а він взяв їх та й постріляв. Та ага. Ну, чого мучитися, дійсно? Скажіть, а Ірина ревнувала свого чоловіка до вас? Та нічого не було. 4 людини вже пройшли тестування на поліграфі. Незабаром ми дізнаємось результати того тестування. Як розвивалися події тієї ночі? Ірина може щось приховувати. Так. У мене був сенець гарний. Тіло туди принесли. Хто? Ми можемо помітити, досить міцний. Вона могла вбити. Я його не вбивав. Я хочу знати правду. Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас. Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Траси назавжди. Я думаю, яка ціна цих змін. Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Іноді за країну треба помирати. Чи реально співіснувати з країною зла? Поки Росія існує як державне утворення, загрози ця нікуди не зникне. Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного. А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру? Я вас питаю. Я вважаю, що це природній процес. Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими. Людьми, що мають честь. І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна. Наталія Мосійчук. Плюс люди. Мій проєкт про новий світ. Нові стосунки. Нових нас. Воно до чого йде? До нашої перемоги. Мосійчук плюс. Прем'єра. У п'ятницю о 21:30. До студії готова вийти жінка, яка вважає, що дружина загиблого може просто зараз відводити від себе підозри. Більш того, наша гостя наполягає, що наче бачила справжнього вбивцю. Вона вважає себе медіумом і ясновидицею. То давайте запросимо нашу гостю. Студія. Здравствуйте. То ви наполягаєте на тому, що Ірина може щось приховувати? Так. Да. Чому ви так впевнені? Ну, я відчуваю це. Давайте по порядку. Зараз поліція наче має одного підозрюваного. Це начебто Сергій. А що ви, як медіум, можете сказати стосовно Сергія? Ну, Сергій – це світла душа. Він і не обідає нікого. То він не міг скоїти вбивство? Ні, це не він. Тоді чи можете ви пояснити, чому саме на подвір'ї Сергія було знайдено тіло Володимира? Тіло туди принесли. Хто? Ну, таких я бачу, його туди несли 4 чоловіки, а Іра йшла ззаді. Вона знає. І вона знає все. Будь ласка, опишіть докладно, що саме ви бачили і за яких обставин ви це побачили. Ну, от бачу картину. Ну, от... У мене, як ото кажуть, в сні приходить, або просто днем ти приходиш, як ото кажуть, підсказка вищих сил. Ну, вже якщо далі йти, то бачила, як вже у Тані, в її сусідки, там було застілля. Там бачу, як покійник, я буду так казати, як його ім'я? Володимир. Володимир заходить коридорчик такий, світлий коридорчик. Потім в праву сторону йдуть, відкриваються, ну, там двері, вхід в кімнату, але кімната темна. От він заходить, нахиляється, піднімає очі, але він бачить свою жінку, але з другим чоловіком. З яким? Не знаю я. А ви ж місцева? Таня, я не знаю їх нікого. Нікого не знаю. З Танею я сьогодні познайомилася. Іру я сьогодні бачу перший раз. Почекайте, це ви зненацька побачили? Ні, зненацька. Чи якимось проханням? Ні, це я бачу, я бачу. Чи можу я вам нагадати те, що ви розповіли нашим редакторам? Да. До свого виходу в студію ви їх запевняли у тому, що побачили все це після того, як до вас прийшов Сергій, і ви взяли його за руку, це ваші слова, і саме після цього вам це уявилося. Він прийшов і каже: «Тьотя Таня, я завтра їду на суд, дайте мені на дорогу гроші». А я кажу: «Який суд? Мені вішають кримінал, що я вбив людину». Так, і? Ну, і в мене пішла картинка, кажу: «Сережа, ти не вбивав». Він дивиться на мене, кажу: «Це не ти. Ти не винуватий, винуватого найдуть». Ви стверджуєте, що побачили Володимира в хаті Тетяни, я правильно розумів? Да. І іначе в своїх уявах ви побачили Ірину, яка в хаті Тетяни була в якійсь темній кімнаті, так? З якимось чоловіком, так? Да. Була у вас Ірина в хаті? Да. То чому зараз пані Тетяна стверджує, що Ірини там не було? Тань, ти ж мені казала, що вона приходила. Так вона приходила на другий день. Ну, в той вечір її не було. Ні, в цей вечір, коли оце все случилося, була Іра в тебе. Я її бачу в кімнаті. Так, ну не було, у мене дитина вдома була, її не було. А Сергій бував у вас вдома раніше, Таня? Ну, він допомагав нам. Він знає обстановку в вашій хаті, деякі кімнати, який коридор. В середині в хаті він був. Ну, як же ж, їсти дай йому, на дворі дам чи що. Ну, але ж Сергій знав цю обстановку і міг розказати цю обстановку. Ні, він мені нічого не казав. Це версія для того, щоб обілити Сергія, якого зараз офіційно звинувачують у цьому злочині. Пані Тетяна, можна запитання? Так. Ну, а як ви ідентифікуєте людей у своїх видіннях? Ви кажете, він заходить, бачить свою жінку, чи просто якусь жінку? Ну, взагалі, як ви пізнали, що це саме його жінка? Ну, от я образ бачу, от височенька, чорненька. Я повністю, я їх ніколи не бачила. Ви зауважили, що побачив свою жінку. Не дружину, а жінку. Скажіть мені, будь ласка, чи не могли ви в тій уяві побачити дійсно жінку Володимира, проте не його дружину, а пані Тетяну? А я чорненька. Тим більше кімната була темною, а в темній кімнаті ваше волосся могло б здатися і більш темним. Ні-ні-ні. Вони приблизно одного зросту, наскільки я бачу. Який у вас зріст, вибачте, якщо можна? 1,64 м. А у вас, Тетяна? Я не знаю. А давайте встаньте. Ну, приблизно однакового зросту. Тому що ви ще на підборах. Ні, вона на полголови вище. Та ви на підборах. Ой, Таня, подержуся. Ну, приблизно однакового зросту. Пані Тетяна, скажіть, а як було підписано того чоловіка в вашому уявленні? Хто він? Ну, я його взагалі бачу, світла курточка і джинсові штани. У чому був того вечора Володимир? Світер. Світер якого кольору? Темно-зелений в синю полоску. А штани які були? Штани темно-сині, фліска, теплі. Не джинси? Ні. У нас в залі ще одна є людина, наш гість, який вважає, що все ж таки Ірина доволі скандальна. І вона взагалі-то, за його думкою, здатна до вбивства. Ви друг, так, Романе? Так. Друг Володимира покійного. Як ви можете охарактеризувати все ж таки Ірину? Іра, ну, нормальна жінка. Але я не кажу, що вона могла вбити. Кожен може. Ну, тобто і ви могли, Романе? Давайте зосередимося все ж таки на Ірині. Чи правда, що ви були свідком того, чи знали, принаймні, про такі факти, що Ірина могла і побити Володимира? Пощочину, могла чимось іншим, вгадати там палкою якоюсь, посраці. Ну, не іменно так побити, що як його побили. А ви знаєте, яке до вас запитання? Скажіть, отак очі в очі складніше возводити наклеп на людину, що ви підозрюєте її в вбивстві, ніж поза очі пліткувати про жінку, так? Що, Іра могла вбити? Угу. Ну, все може бути. Так може чи не може? Ну, можливо. Друзі, коханка зі своїм чоловіком чи дружина. Хто вбив водія швидкої? Хто ще, окрім Володимира, відчував до Тетяни нерозділену пристрасть, яка могла стати мотивом для вбивства? Та які закривавлені речі знайшла наша криміналістка під час власного розслідування? Дочекайтеся. Я його не вбивав. Я вам не вірю. Ми можемо помітити, досить міцний. У мене був синець гарний, тому що пішло от брови. Сергій закоханий у вас. У мене? А може ти правду розкажеш, настоящу, яка була? А вам відомо, чому Роман був відсутній на похованні? Відомо. Він сказав, що він ніс банку з помідорами і впав, розбив лице. І через це в нього був синяк, і через синяк він не прийшов на похорон. А де був синець у вас, Романе? У мене був синець гарний, тому що пішло от брови, ага, переноситься і два ока. Рома, я вибачаю... Вам завжди синці заважають виходити на вулицю? Я просто не хотів це, щоб думали це. Я знав, що це будуть думати, що якщо його вбили, в мене синяки. Роман, скажіть, а людину, з якою ви пройшли життя, невже не можна було провести в останню путь? Ні, я не міг тоді. Я не хотів бачити його, як мені сказали, до такої степені він побитий. Я лише його буду повністю живим. Ром, ви знаєте, коли вам задають питання певні періодичні, ви не можете це зв'язати. І це дуже, якби, відчувається. Тому, Рома, ви знаєте, я вам не вірю. А у вас не було печів напередодні вбивства Володимира? Не було, я його днів 5 не бачу. Скажіть, з вашого погляду, Сергій, який зараз єдиний підозрюваний, здатний скоїти вбивство? Ні. Про те, що Сергій не здатний на вбивство, в цьому впевнений не тільки Роман, який присутній у нашій студії, але і багато односельців, з якими ми поспілкувалися. Давайте звернемо увагу на екран. Сергія давно знаю. Я не бачила ніколи, щоб він якось конфліктував із ким, щоб він там задирався до когось биться. Сергій сам по натурі сам дуже такий слабохарактерний. Я думаю, що він за себе і не міг би постояти. Він спокійний, він ніколи нікого не обіжав. Сергій не такий безневинний, як про нього думають деякі односельці. Наша наступна гостя дотримується іншої думки. Вона ще, до речі, родичка Сергія. Світлано, проходьте, будь ласка. Не такий він дуже і безневинний. Я Сергія знаю з дитинства. Там вся сім'я, ну, батько бив дуже матір. Вони агресивний був батько в нього. І цей Сергій з дитинства бачив цю агресію. То як казати, що він не міг? Він, в стані алкогольному він міг це зробити. То який має бути і мав бути мотив у Сергія? Так як в селі говорять, що Сергій закоханий у вас. У мене? Та хай його вмилує, ви що? Боже, Тетяна, що ви так смущаєтесь? Ви така популярна жінка у селі. Такі слухи ходять. Та ю-маю. То він, за вашою думкою, міг приревнувати Володимира. І через це вони могли побитися. Все може бути. А скажіть, а чутки щодо взаємин, давайте так, стосунків любовних між Володимиром і Тетяною теж точиться селом? Точиться. А ви знали, що Сергій наче також закоханий в Тетяну? Та й ні. Звізда Голлівуду. За Сергія не скажу. Так кажуть, що чутки? Сергій у них працював, Сергій у них жив. У кого? У Тетяни? Тетяни з Олегом. Ще й спав на одній кроваті, скажу. Ні, не на одній кроваті спав. А всі на жові. Ну він ціле літо і цілу осінь у вас жив. Спав усі на жові. Коли? Той год? Так. А де ж це він нас той год жив? У вас жив. Та не жив він у нас. Сергій готовий на все, аби довести, що не вбивав Володимира. Саме тому Сергій сьогодні і приїхав до нас, тому що прагне справедливості і хоче бути почутим. Сергію, проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка, ось сюди. Сергію, розкажіть, будь ласка, чи правильно ми зрозуміли, що ви визнали себе винним у вбивстві, так? Ну так, але я Олексію його не вбивав. А чому тоді ви в поліції заявили, що саме ви вбили? Ну так мені Іра сказала. Яка Ірина? Ну, це ж дружина його. То вона вам сказала, що це ви вбили? Так. Але ж ви не вбивали, ви стверджуєте? Ні. То що виходить, за вашою логікою, Ірина краще за вас знає, хто вбив? Ірино, ви таке говорили, Сергію? Я в шокі. Я тебе одне єдине, що просила, Сережа, я хочу знати правду. Якою б вона не була, більш я тобі нічого не нав'язувала. От зараз в цій студії у вас є шанс сказати правду, як було насправді. Хто вам сказав взяти на себе вину? От хто сказав? Тільки чесно, Сереж. Сереж, якщо ви зараз скажете правду, я вам залишу номер свого мобільного телефону і постараюсь вам допомогти. Тільки скажіть правду. Мені Танька подзвонила, сусідка. Так. Сказала. Я? Тихо. Тетяна, тихо. Сереж, кажи, Сереж. Що труп у дворі лежить. Так. І все. І далі? Ну і далі я взяв на себе. О, а чому ти взяв на себе, Сереж? Не знаю. Де ти був в той час, коли тобі подзвонила Таня? Ветіка. Нащо ви телефонували? Я не дзвонила. Скажіть, ви кохаєте Тетяну? Вона ж мені не жінка. Ні, я просто запитую. Вам вона подобається? Так. То ви все ж таки симпатизуєте їй? Так. Ви хотіли б, щоб вона була вашою жінкою, так? Чого ж ви ні? Вона і чоловік же є. Але ж ви не були проти цього? Ні. Любовні таємниці водія швидкої, хто вбивця. Виявляється, що єдиний поки що офіційний підозрюваний – це Сергій. І Сергій, наче, теж закоханий в Тетяну, в яку, начебто, був закоханий сам Володимир. Невже це дійсно справжній мотив злочину? Бійка між суперниками, ймовірними. Хто справжній вбивця? Кому насправді була вигідна смерть водія швидкої? Чому наша криміналістка була шокована діями поліції? Хто з присутніх сьогодні в студії свідомо бреше щодо подій того вечора? А які таємниці сьогодні розкриє на детекторі брехні? Чому ви були шоковані діями поліції? Це причетність Ірини. Просила вона когось нашкодити своєму чоловіку. А чому ми вам маємо вірити, що ви ці штані знайшли саме під матрацом Сергія? Час викликати до студії нашого криміналіста, яка вирушила на місце подій, аби провести своє власне розслідування. Тетяно, чекаємо на вас. Добрий вечір. До яких висновків ви дійшли? Стосовно версій. Перша версія, про яку я хотіла б говорити, це версія вбивства Володимира саме Олегом. Перш за все, дійсно, поспілкувавшись з місцевими, ми дізналися, що Тетяна досить вирізняється тим, що чоловіки ходять до її домогосподарства. Не зрозуміло, чи, звичайно, ходять до неї, чи до її чоловіка, але чомусь місцеві мешканці вважають, що всі ці чоловіки ходять саме до Тетяни і що вона користується серед них такою, скажімо, популярністю. Давайте зараз звернемо увагу на екран. Я чула про Тетяну, що там, як то кажуть, перевалочна база. Одні виходять, другі заходять. Там гарем цілий. Тобто це йдеться про виступання. Мужчина за неї некрасиво, а мужчини всі на неї заглядають. А чого ж ховаєш? Зараз ж вони просто туди ходити не будуть. І всі влюблені в неї. Думаю, що Володимир міг заходити до Тетяни, коли не було Ірини вдома. Постійно туди і Сергій, і Володимир, і ще кромиці виходять. Ну, Тетяна така, слабенька напереду. От, мабуть, то підстав свого роду. А що вам вдалося з'ясувати стосовно Олега, чоловіка Тетяни? Стосовно Олега, місцеві мешканці кажуть, що це досить агресивна людина. І взагалі про нього говорять як про людину з такою нестійкою психікою. А як ви вважаєте, чи міг Олег стати причетним до вбивства? Звичайно, якби, наприклад, він помітив, що між Володимиром та Тетяною дійсно є якісь стосунки, можливо, йому могло це не сподобатись, як і будь-якому чоловіку, який дбає про честь своєї дружини. Інші версії? Версія номер 2, яку озвучували місцеві жителі, це причетність Ірини. Базується вона на чому? Що нібито Ірина, я в цьому впевнена, дуже кохала свого чоловіка і дуже хотіла, щоб в їхній родині було все добре. І от було все добре до тих пір, поки не з'являлися ось ці друзі. Роман, знову ж таки Олег. Ірина нібито маючи на меті повернути чоловіка, могла піти його шукати, зустріти і в перепалці, не стримавшись, могла дійсно заподіяти йому тілесні ушкодження, не маючи на меті, наприклад, його вбивство. Також цю версію хотілося б перевірити, і так само я очікую на результати поліграфа стосовно Ірини. Інші версії є у вас? Так, ще версія стосовно причетності Романа. Базується вона на чому? Перш за все, я чітко усвідомлюю, чому Володимир пішов від Тетяни та Олега. Наскільки мені відомо, в той вечір у Володимира закінчились цигарки. Певніше, що він мав піти до когось із знайомих. Найпевніше, він мав би піти до Романа, тому що з Романом у нього були найближчі стосунки. Знову ж почали місцеві говорити про ось ці тілесні ушкодження, які мав Роман, які не дозволили йому піти нібито на похорон до найкращого товариша. Ці тілесні ушкодження можуть говорити про що? Про те, що це тілесні ушкодження або ж боротьби, або захисту. Тобто вони могли свідчити про те, що між покійним та Романом того вечора могла відбутися бійка. Тетяна, у мене, дозвольте запитання, ви версії перевіряли. Скажіть, будь ласка, коли Сергія виявили тіло, у Сергія були якісь тілесні ушкодження? Так. Тілесні ушкодження в нього були волосистої частини голови ззаду та гематома навколо правого ока. І ще одне запитання. На початку програми Ірина нам розповідала, що якийсь чоловік, який на іншому кінці села здає молоко, чув крики Володимира. Так, ми з ним поговорили, поспілкувалися. Якщо можна показати цей фрагмент? Давайте, увага на екран. 18 листопада, пів-шостої ранку, у нас їдуть молоко збирати підприємці. Ну, я вийшов, виніс молоко на вулиці, ждав підприємця. Коли почув без 15:06, почав Володя кричати. Він живе, що ти робиш, живе, от такі вислови були. До без 5-6, це 10 хвилин, я чув, як він 4 рази закричав. А далеко оце місце, де оцей фермер живе, від місця, де знайшли тіло? Ось дивіться, перша вулиця, нижня вулиця і перший будинок – це там, де виявили тіло, а чоловік, який нам розповідав про це, знаходився ось на вулиці вище. Тобто, найпевніше, що він чув голос Володимира саме від цього будинку. А чому ви були шоковані діями поліції? Перш за все, досить цікаво те, що речові докази, як такі, і не виявили. Ось в мене вони знаходяться. А що ви привезли з собою? Що я привезла з собою? Напевне, про це треба запитати у Сергія. Сергій, ти знаєш, що це? Ну, чобот. Чий? Це мій, ну я їх не вдівав і не носив. А подивись, будь ласка, що на цьому чоботі? Ось тут. Що це за плями? Хотіла б зазначити, що це плями речовини бурого кольору за зовнішніми ознаками схожі на кров. Ось я можу показати всім експертам. Досить об'ємні. Там достатньо матеріалу для проведення генетичних експертиз. І вони знаходилися в будинку, де проживав Сергій, і знаходились вони до цього часу, чекали, поки я їх заберу. Це по-перше. Браво. По-друге, досить цікавий ось доказ. До речі, його нам надала Ірина. Всього лиш піднявши матрац Сергія, вона виявила брюки. Тут плями речовини бурого кольору, за зовнішніми ознаками схожі на кров, згусткового характеру. Значить, йому били в голову. Так. А тепер ось саме цікаве. Подивіться, будь ласка, всі зверніть увагу. Це фрагменти речовини білого кольору, які схожі на побілку будинку, під стіною якого виявили тіло Володимира. Сергій, це ваші брюки? Це ні. А чиї це штані? До речі, за розміром вони відповідають розміру Сергія, і так само, як і розмір взуття відповідає розміру Сергія. Ірино, чи правильно ми зрозуміли, що Тетяні надали ці штані саме ви? Так. А чому ми вам маємо вірити, що ви ці штані знайшли саме під матрацом Сергія? У вас є докази того, що вони зберігалися саме під матрацом Сергія? Доказів у мене немає. Я просто нагадую, що сьогодні лунала версія щодо ймовірної причетності до вбивства і самої Ірини. Так, і також необхідно розглядати і перевіряти. Все ж таки, ще один фактор мене бентежить. Ось ви провели власне розслідування. Ми сьогодні багато почули і від місцевих, і від наших героїв у студії. Вони сумніваються, що Сергій взагалі здатний на вбивство, бо він така слабка людина, як сьогодні висловлювалися. Він людина, яка має досить таку значну фізичну силу. Його запрошують для виконання важких робіт. Тобто його не можна назвати слабкою людиною. Ми сьогодні бачили, як Сергій виходив до студії. є такий синдром, він називається делірій, це синдром відміни алкоголю. Коли людина, яка вживає алкоголь протягом багатьох років на постійній основі кожен день, і вона перестає пити 1-2 дні, проявляється цей синдром. Відповідно, у людини починаються галюцинації, і важко йти, тому що в них відчуття, що вони впадуть. І вся ця історія, тому він так виходив. Це не свідчить про риси характеру? Ні. Аби розставити всі крапки над «і», сьогодні 4 учасників програми – Тетяна, Ірина, Роман та Сергій – пройшли тестування на поліграфі. Що вдалося з'ясувати, розкаже наш експерт-поліграфолог, якого я запрошую до студії. Ігорю. Давайте розпочнемо з Ірини. Скажіть, того вечора який-небудь конфлікт із Володимиром ви приховуєте? Ні. Скажіть, хто саме вбив Володимира, вам відомо точно? Ні. Скажіть, вбивство чоловіка відбулося через вас? Ні. Скажіть, Володимира ви вбивали? Ні. На прямі питання щодо того, чи просила вона когось нашкодити своєму чоловіку, побити, ну і чомусь подібного, в неї немає жодних реагувань, які б на це вказували, тобто вона нікого не просила, ну і, відповідно, сама таких дій не вчиняла. То версію причетності самої Ірини до вбивства свого чоловіка відкидаємо остаточно. Так. Давайте перейдемо до Тетяни. Скажіть, Володимира побила дружина? Не знаю. Скажіть, Володимира побив ваш чоловік? Ні. Скажіть, Володимира ви били? Ні. Скажіть, Володимира бив Сергій? Не знаю. Скажіть, коли-небудь чоловік ревнував вас до Володимира? Ні. Щодо Тетяни. Вона дійсно не бачила Володимира ближче до ночі та вночі. При цьому вона не спостерігала, щоб його хтось бив того вечора чи ночі. Ну, відповідно, сама вона його також не била. А щодо її чоловіка, чи міг Олег поквитатися з Володимиром через його почуття до Тетяни? На прямі питання щодо того, чи вчиняв це її чоловік, в неї немає реагування, яке вказувало на те, що варто дивитись в ту сторону. Тобто Тетяні невідомо про те, хто це зробив, і в тому числі їй невідомо про те, що це міг зробити її чоловік. Були у Володимира дорослі стосунки з Тетяною? Ні, їх не було. Сьогодні йшлося ще про Романа, бо Ірина висувала таке припущення, що він може бути причетний до вбивства. Скажіть, того вечора Володимира ви бачили? Ні. Скажіть, хто саме побив Володимира, ви знаєте? Ні. Скажіть, до вбивства Володимира в який-небудь спосіб ви причетні? Ні. Я впевнений в тому, що він не наносив йому також ударів та не знає, хто це зробив. То версію з Романом ми теж відкидаємо. Так, я б її також відкидав. То остання версія у нас залишилася Сергій. Він говорить про те, що він прийшов, нікого не бачив, заснув. На будь-які інші питання щодо деталей вечора, ночі, Сергій говорить вкрай нечітко. Зокрема, щодо того, що з ним сталося, чому в нього там побите обличчя. Скажіть, тієї ночі хтось вбив вас? Ні, ночі ні. А коли вас побили? Не знаю, перед утром, навірно. А звідки ви думаєте, що перед ранком? Ну, якби ночою, то вона не текла перед утром. Ну, утром я маю видно. У вас хтось бив? Ну, то тільки брову розбили. Ну, не знаю, хто точно. На питання щодо того, хто ж вам все ж таки наніс ці удари, чоловік чи жінка, не знаю. Вам ці удари наніс Володимир? Ні. Зачекайте. То чому тоді не Володимир? Ну, зрозуміло, що якоїсь розумної відповіді тут не буде. Тобто він просто інтуїтивно думає, що так буде добре будувати свою лінію захисту. У вас є, наскільки я знаю, Таню, ще один речовий доказ, але ви його чомусь не взяли з собою. Я хочу, щоб його зараз принесли, і, можливо, він оживить спогади Сергія. Так, прошу. Сергій, щось нагадує цей предмет? Ну, та на ньому ж немає крові, я її ручки в руки не брав навіть. А на якому предметі була кров? Я взагалі ручки в руки не брав. А де виявили аналогічний предмет, Сергію? Цей предмет, він випав сам із цього, із вікна. І це вже відколи він лежав на цьому. А який предмет вилучили працівники поліції? Не знаю я. Сергію. Вилучення відбувалося у твоїй присутності і в присутності понятих. Справа в тому, що за свідченням людини, яка була присутня при огляді місця події в якості понятого, з місця вчинення злочину, виявлення тіла безпосередньо, був виявлений аналогічний предмет, як ми можемо помітити, досить міцний. Тобто він був аналогічний за розміром, аналогічний за власним. Так, сильна стара деревина. Цей предмет був повністю, містив на собі сліди речовини бурого кольору з зовнішніми ознаками, схожими на кров. І цей предмет знайшли у ліжку Сергія. А яка причина смерті, Ір? Аспірація кров'ю. Я поясню. Механічна асфіксія внаслідок аспірації кров'яними масами, яка сталася внаслідок пошкодження слизової оболонки носу через перелом кісток носа та лицевого черепа. Це внутрішній крововилив? Так. Проте, навіть якщо ту палицю знайшли на ліжку Сергія, це остаточно не доводить, що саме він вбивав Володимира. Ще один момент, який є вкрай важливим, і я гадаю, що він має вплинути на кваліфікацію, це те, що коли він йшов на роботу зранку, він чітко знав, що йому погано через те, що він побитий. І він просто переступив через нього і пішов. А коли вже повернувся, то він помер. Відповідно, якби він просто не переступив через нього, а викликав швидку, то, можливо, Володимир був би живий. Ви знайшли, Ірино, відповідь сьогодні на своє запитання? Прийміть наші співчуття, Ірино. Зі свого боку, запис програми і ці речові докази ми обов'язково передамо до поліції, аби було проведено професійне дослідження і винні були покарані. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. До зустрічі. Підписуйтесь на YouTube канал 1+1 і тисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватися про нові відео головного ток-шоу «Говорить вся країна». Не забувайте про лайки та діліться думками і власними історіями у коментарях до відео. Ти не один, з тобою говорить вся країна. «Говорить вся країна». Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.